Україна не може збивати російські ракети з дробовиків, з кулеметів, яких забагато у поставках. А деблокувати Маріуполь неможливо без достатньої кількості танків і іншої бронетехніки. Та обов'язково ще раз, літаків. Про це знають всі захисники України. Всі захисники Маріуполя знають тисячі людей. Громадяни, цивільні, які там вмирають в блокаді. Це знають Америки, знають усі європейські політики. Ми сказали всім. І це мають знати якнайшвидше люди на землі і якнайбільше людей на землі, що всі зрозуміли, хто і чому просто побоявся запобігти цій трагедії. Просто побоявся ухвалити рішення життя.